Я мам на увазі, я правильно записав? Не падає. Надійність, так? Далі. Уточню надійність. Ми колись писали критерії оцінки якості, надійність, коли був оголошений тендер на кращий проєкт одеського терміналу, то там була надійність. Надійність, що відповідає витримки шторму, який буває один раз на 100 років так, у Чорному морі. Так само з вашим продуктом. Я тоді дуже дивувався, що хто знає, який буває один раз на 100 років, а це була надійність. Дякую. Це... Супер, що... дякуємо. Да, дякуємо. Да, далі. Ваше... Швидкість роботи самого сервісу, наскільки швидко в ньому оновлюється інформація. Це, якщо це експертна оцінка, наскільки швидко ви отримуєте достатньо. Якщо це завантаження якихось файлів чи прийняття тих же самих законів і відображення їхніх тексту, то наскільки швидко не з'являється. Може, актуальність? Актуальність. Чи можна перефразувати актуальність? Ви погоджуєтесь? Тут можна розділити, тому що швидкодія і актуальність інформації – це різні речі. Так, це два різні справи. Тобто швидкодія роботи, як швидко вантажиться, як воно реагує на ваші якісь фідбек, а інша інформація, як там швидко вносяться. Так, добре, які критерії ми тоді перші приймаємо? Швидкодійність чи актуальність? Так, швидкодійність ближче підходить до того, що ви... Чекайте, це і надійність, і стабільність. Швидкодійність – це коли ви, наприклад, завантажуєте веб-сайт, як швидко він вас завантажує. Щоб нас замагати рад, то... Ну так, нічого не зробиш, так зробиш. Ні, чекайте, ну, можна ремарочку? Дивіться, дуже красивий сервіс, все подобається, вау-ефект є, крос-платформений, доступний, перекладений, секюрний. Але... Корист. Але він працює дуже-дуже повільно, і це мене бісить. Да. Це ж є вау-ефект. Як ми це назвемо? А це мені здається більше юзер-френдлі. А надійність це більше до юзер-френдлі відноситься така штука. Добре, знову таки. Красивий, вау-ефект, надійний, не падає, але інформація на день, яка потрібна, застаріла. Це різні поняття. Актуальність і швидкість роботи нам треба якось це розділити, тому що це актуальність, швидкість роботи назвати. Інформація застаріла, це пункт 7. Це достовірність. Так, актуальність – це достовірність. Ах, ви мене не плутайте, тут у нас достовірність інформації. Достовірність? Якщо я не буду, що я 2008 році закінчу школу, це інформація буде достовірною, вона актуальна. Своє відвідання, своє поняття достовірності так чітко і не пояснили. Це достовірність і актуальність. Давайте напишемо достовірність і зробимо актуальність. Давайте я трішки перефразую використання новітніх технологій в цьому сервісі. І тому що новітні технології, як правило, вирішують попередні недоліки, які були попередні технології. Це сильно широко, це не зрозуміло. Це не конкретно. Давайте з вами вирішимося, якщо. Так, я дякую вам за вашу точку зору. Так, це дуже класно, що ми з вами дискутуємо. Давайте спробуємо визначитися. Ми маємо два розділення. Так, ми маємо швидкодійність та актуальність. Будь ласка, проголосуйте, визначтесь зараз, чи ми пишемо в критерії швидкодійність. Прошу голосувати, хто за. Можна обидва, просто окремо мати один і другий. Це актуальність. Окремий фактор. Пишемо обидва? Так. Да. Проголосуйте, хто за те, щоб ми написали швидкодійність і актуальність. Будь ласка. За і тоді ми розріжемо цей вузол. Пакетом. Добре. Так. Чим вони відрізняються? Хто наступний у нас, Angry Bird? Так, будь ласка, слухаємо спікера. Ще раз повторіть, будь ласка. Ярко, красиво, заманчиво, увлекательно. Вау-фактор. Это все расшифровка вау-фактор, заберите в комнату. Це є. Це все є, це воно. Маєте ще критерії? Фактическая визуальная эстетика не обязательно. Ну, вау-фактор может быть некрасивый, просто вас удивили некрасиво. Некрасиво удивили.
Да. У вас удивили, вау достигнуто, но это не было визуально прикольно. Нет, ну вау, это должно быть. Добре, мы сейчас про форму кажем, да? Про красоту. Оригинальность. Так. А как мы можем сформулировать одним словом, если это красиво? Естетично, нет? Так, або просто красиво, да? Ну или просто красиво. Так, за який? Будь ласка, коментарий можно? Я прошу прощения, коллеги, потом же к нам в концу 3 дня надо будет соответствовать этим критериям. Нам с этим я жить. Как конституция уже можно закончить. Зачем себе усложнять задачу? Давайте добавим еще адаптивность. У нас просто еще не все выставили. Адаптивность, да? Адаптивность. Так, а мы красоту что не пишем? Где наша красота? Красота не адаптивность. Я хочу, чтобы это решила аудитория. Скажіть мені, будь ласка, шановні учасники, ми напишемо з вами критерій красоти? Ні. Прошу голосувати, хто за те, щоб написати критерій красоти? Дякую. Бачите, ми з вами вирішили це питання. Дякую. Привабливість, як така от, привабливість. Я кажу, вже це 150 є в других факторах. Так, добре, хто отримує далі Angry Bird, це буде ще один і останній критерій, який ми з вами виробили. Так, ще один група, так? А нас вообще обошли. Значит, мы еще вам... Он сейчас пролетит. А нам нужно, чтобы было 10. Три критерии від нас. Значит, перше, це в будь-якому продукту має бути кінцевий користувач. Тобто той, для кого цей продукт створюється. Якщо його нема, нема сенсу в продукті. Як це перетворити в... Ну дивіться, наприклад, якщо ви створюєте велосипед, якщо є люди, які будуть їздити на вашому велосипеді, то значить є сенс створювати велосипед. Якщо всі їздять на машинах і не хочуть їздити на велосипеді, сенс від вашого велосипеда. Встречний вопрос. Це востребованість, або необхідність. Правильно? Встречний вопрос, давайте про велосипед. Перефразирую, що раніше, яйцо чи курица? Ні, справа в тому, що ви можете створити продукт, а користувач не може не користуватися. Користувач є до продукту. Ладно, добре, я перефразую. Створення гравіцапи. Це формування ринку. Якщо немає піпілації, то гравіцапа не перефразує. Добре, чи можемо ми перефразувати наш? Економічна обґрунтованість вашого продукту. Ну, це як... Можливо, необхідність? Це називається соціальний запит. Соціальний запит звучало вже сьогодні. Добре. Соціальний запит. Він у нас є. Потрібність продукту. Потрібність, соціальний запит, необхідність продукту. У нас немає цього критерію. Беремо. Наявність у продукту, наявність користувача. Ну так, ну щоб не робити нічого, що не будемо використовувати. Таке поняття, як формування ринка. Тобто можна створити продукт, а потім формувати ринок. Коли ви перший раз зіткнулися з таким питанням, коли вам казали, ось Facebook, заходь, зареєструйся. Перші емоції. А що це таке? На що воно мені надо? Це емейл новий? Ні. Це ICQ новий? Ні. А що за таке? Ну, я тобі, ну, зайди, зареєструйся, побачиш. Оце те, про що ви кажете. Тут продукт повинен виникнути, тоді виникне питання користувачів. Або користувачі повинні сказати, що нам потрібні соцмережі. Вийти з плакатами і сказати, нам потрібні соцмережі. Я вам скажу про це ж саме. Чомусь вибрали Фейсбук, а не щось інше. Чомусь Фейсбук став самим популярним. Чому? Тому що Фейсбук працює дуже сильно на користувача кінцевого. Він його адаптує. Якщо ви візьмете Фейсбук, коли він тільки з'явився і зараз, як він змінився. Добре, дякую вам. Мені дуже подобається наша дискусія. Це дійсно класна клюва і у нас класна аудиторія. Давайте з вами подумаємо. Ми перефразували на необхідність. Ви погоджуєтесь з такою формулюванням? Необхідність, так? Ну, в принципі, мені здається, якщо мені необхідний цей продукт, я їм користуюсь. А вона ще може бути не усвідомлена необхідність. Абсолютно. Може. Так, може бути. Давайте зараз визначимося і кожен проголосує. Чи ми включаємо критерії необхідності в наш лист критеріїв? Ну, да. Голосуємо, хто за необхідність. Ми не зможемо використати такі речі. Мотивуйте, будь ласка. Мотивація дуже проста. Якщо ми розглянемо якийсь свіжий, тільки що створений продукт, він ще теплий, як ви визначите, чи він комусь потрібен? Дуже просто. Пустити його в обіг. І якщо люди будуть користуватися, тоді він потрібен. Ми тут
Ми не можемо сказати. Ми не можемо цього знати, ми можемо тільки побачити результат. Критерій дійсно важливий. Але це не наш критерій, не ми не повинні оцінити, а користувачі. Так, для цього і був. Та, прошу. Хто користується Zoom? Я. На чому? Один, інші просто не знають до чого. Хто користується Перископом? Я. О, діти. Ще трошки більше. Хто Твіттером користується? Хто не може жити без Твіттера? Жити можу. Жити без Перископу. Хто не може жити без... Ми не можемо ці запити оцінювати до тих пір, поки не почнемо користуватися. Як тільки вам знадобляться якісь мережеві конференції, де потрібно там 5-10-20 учасників, ви обов'язково знайдете, що в Зумі це робиться. Якщо вам потрібна буде якась можливість стрімити, ви зайдете на стрім, а потім ще знайдете колись Перископ. Але це буде тоді вже, коли продукт буде. Ми покажемо вам поширення. Сьогодні дуже цікаву методику, а як можна подивитися трошки наперед, так? І стати таким, уявити собі, що може бути. Да, ми сьогодні вам представимо цю методику, якраз після того, як виробимо з вами критерії. Да, ми сьогодні з вами спробуємо працювати з вашими майбутніми користувачами. Прошу далі. Да. Значить, продукт має вирішувати конкретні задачі. Для користувача. Локалізація. Тобто він має бути, ну, виконувати кінцеву функцію. Тобто те, для чого він був створений, користувач ним. Якщо це лопата, вона має копати. Ну, мені здається, це вже є, ми вже це все... Так, але перша потреба – це те, для чого він був створений, те, що написано, як його використовувати в інструкції. Так, як ми можемо назвати одним словом? Функціональність. Ну, надійність. Функціональність. Функціональність? А якщо восьмик, якщо восьмик США, дуже маленька. Якщо восьмий пункт не підходить? А, надійність, так? Не падає. А якщо не падає, значить працює. Ні, так він може працювати, але чи він робить саме те, що вам потрібно, і так, як вам потрібно, чи ні? Розумієте? Це customer development називається. Це так, трошки. Добре, проголосуємо. Будь ласка, хто за те, щоб писати критерії в наш лист? Чи можна? Функціональність. Що сайт хороший, це не означає, що ви змогли на ньому щось придбати. Це не гарантує, розумієте? Конкретні задачі, от, наприклад, якщо щось для чогось створено, воно має в першу чергу виконувати цю функцію. Якщо він не виконує цей продукт, він може виконувати щось інше, так як ми його сказали з цвяхами. Я поважаю вашу точку зору, але мені здається, що якщо продукт вже працює, він має працювати. Якщо я на сайті, який продає, не можу купити, значить він поламаний. Але ж якщо вам сказали, що ця машина робить щось одне, ви її купили, вона не робить того, що треба. Це, так що ви так Це сьомий пункт? Ну. Достовірність. Як ви думаєте? Ну, ми візимо в сайті Верховної Ради. User friendly? Так. Він працює в... Давайте зараз право. Але він виконує те, що для чого він... І нереально важко. Давайте проголосуємо за критерії функціональності. Визначайтесь, будь ласка, і голосуйте. Хто за те, щоб включити критерій функціональність? Сори, можна ремарку? Поговорили. Вот для этого у нас в приложении при голосовании как разработана опция, называется поддержка. Перед тем, как выносить вопрос на голосование, у нее должно быть какой-то минимальный определенный барьер поддержки. Сигнал на голосование. Таким образом сохраняя и инициативу, и время на голосование. Информация прозвучала на процедурный вопрос. То есть голосуют два раза. Всякое еще бывает. На критерии не будем еще. Тільки, будь ласка, мы не повторюємося. Да, ну, він повинен задовольняти потреби користувача. User-friendly? Ні. Достовірність, надійність. Які я просто намагаюся стати на місце користувача, що мені потрібно. Що треба? Актуальна інформація, да, наприклад. Ну, в принципі, все є. Попадання в яблучко, так. Типу, да? Ви просто до цього хочете багато... Це більш нагальне. Так, час. І от, будь ласка, ще одна команда. Просимо вас. Яніка.
Так, можна сказати, саме головне, щоб вона вирішувала би якусь проблему взагалі. О, ми вернулись к этому вопросу. Матриця перезагрузка. Так. У тебя уже никаких проблем. Я бы ничего не выбрала. Окей. Прошу. Я повернусь, вже казав, там адаптивність. Адаптивність. Розширити. Це вже цього не вистачає. Поясніть. Крос-платформа, це так хорошо. Платформа одна, платформа вторая, платформа третя. Зробити хочете платформи, є ще нюанси. Щоб платформа розробляється, наприклад, якщо є планшет розміром 700 на 450, планшет 950 на 650, це вже рахується, що ви розробили якісні продукти платформи. Тобто не треба говорити. А якщо не платформа, а якщо ограничені можливості, якщо ще якісь нюанси. Тоді ви не потягнете на платформі. Давайте ми просто проголосуємо за цей критерій. Вам вирішувати. Адаптивність це, як критерій. Це клас-платформ. Ну, моя думка. Так. Будь ласка, хто за те, щоб ми включили адаптивність до критеріїв якості? Сорі. Окей, далі. Все? Прошу. Я все-таки думаю, що все ж таки це називається загальнодоступна якість. Критерії якості, так? Uh-huh. То вже частку записали. Значить, доступність до користування, перше. Друге, надіжність, ми вже написали, надіжність. Третє, безпечність, безпека. Security. Ні, це не security, це безпечність. Якщо я взяв утюг, то в мене може або током убити, або впаде на голову. Ну, там ограничення 18+. Це безпечність, це не security. А ми ж які продукти? Гарантія користування, гарантія. Ну і якість. У нас немає якості. Так, якість. Так, це критерії якості. Якість це у нас амбрела. Це якість виконання, тобто якість виконання. Якість оцієї штуки, яку я купив. Вона має бути якісна. І тут, бачите, виходить знову та пропозиція, яку Яніка нам дала. Тобто ми можемо казати про результативність. Правда? Тобто результат має бути якийсь. Так, якщо ми думаємо про ваш продукт. Ми включаємо критерії Яніки і результативність. Нам потрібна результативність. Будь ласка, проголосуйте. Так, голосуйте, хто вважає, що результативність потрібна. Радий Яніки, прошу вас. Окей. Спасибо. Результативність. Результат. Я не розумію, що це таке результативність. Ну, тобто, ваш клієнт отримає те, чого він прийшов до вашого продукту. Відповідає завжди. Давайте, колеги, я спробую трошки... Я прийшов за снігом. Сніг прийшов? Нашому продукту прийшов за снігом. Прийшов купити. У Черновецького можна. У нас оказався нерезультативний продукт. Ну, ви підходите з точки зору продавця, якщо ви будете виготовлювати під замовлення. От людина приходить і каже, я хочу зробити мені оце так, як я хочу. Тоді ви змушені або робити, як вона хоче, або нічого не робити. Якщо ви продаєте, а вона купує або не купує, то тоді ви праві. А може проголосували? Дякую. Ну що, ми з вами колеги, маємо... Давайте пройдемося ще раз, просто для себе зафіксуємо. Тобто наш продукт має бути user-friendly, не обов'язково open source. Так? Не обов'язково open source, бо це ми залишили це ось так, як є, так? Тобто тут вже насунув, хто як... Сам для себе вирішує. Правда, так. Кросплатформений, секюрний в контексті і безпеки використання, так, щоб її утюгом не вбило, так? Як ви сказали. Доступний, привабливий за допомогою вау-ефекта. Який має достовірне інфо, воно ж достовірне і актуальне, так? Надійний, не падає. Я так думаю, що він має бути ще й sustainable в цьому розумінні. А я ж предлагав. Sustainable, тобто устойчивість. Ну, я мав на увазі надійність і разом в цьому контексті. Жизнеспособность. Жизнеспособность, да. Нет, ну, если, например, ваша программа без вас не работает, вы уехали, все, сервиса нет. Ну вот это имелось в виду. Мы можем это сюда в надежность дописать? Да, давайте да, проголосуем, это важно sustainability. Если числа не будет, то сервис не будет работать. Наш он потребен, правда? Тоже. Ну и за відсутність зради. Я просто ну, не беру на себе одразу відповідальність, хочу вас спитати. Ми допишемо sustainability? Та давайте. Да. Пишемо, окей. Надійний, не падає. Адаптивний. Sustainable.
Так, швидкісний і актуальний. І в результаті він приводить використання цього продукту, дає результат. Мені здається, що склалася хатка. Ми приймаємо це, ну, нам з цим жити потрібно. Як список, з яким ви будете працювати над своїм продуктом. Приймаємо це? Приймаю. Можливо, він не повний, так? І ви в процесі роботи ще зможете щось додати. Але за основу ми можемо це прийняти? Це загальні критерії якості. Так, так. Прошу проголосувати за те, що ми приймаємо за основу. Прямо як після Другої світової ООН. Хто за те, що ми приймаємо? Це має бути чесно. Це сигнальне голосування. Так, демократія. Добре, дякую. Окей. Так, а тепер ми хотіли вам трошки поспілкуватися з вами з приводу достовірності інформації. Давайте піднімемось, трохи порухаємося, добре? Ми хочемо з вами... А може ляжемо? Хочемо зробити одну дуже просту вправу і проілюструвати достовірність інформації. Так, давайте підійдемо сюди ближче і спробуємо стати в якось в коло або елі. В принципі, де ви є, так і добре. Так, листочку. Кожен візьміть. Коло, еліпс. Прошу, потрібні? Прошу. Прошу. Ручки потрібні? Чи тільки листочку вправо? Добре, прошу всіх сюди. Кожен візьміть листочку. Ручки нам потрібні. Ні. Просто і у нас буде тільки листочок. Уважно слухайте інструкції, це важливо. Так, прошу всіх підійти ближче, так, зробіть для інших учасників теж приєднатися для нас. Можливо, трохи посунути стільці. Ручки не потрібні. Обережненько там ззаду це нас в онлайні пишуть. Так, чи всі учасники мають листочок? Привіт. Прошу листочок. Я скрутити ще. У всіх є? Я бачу там ще... Дуже проста вправа, яка зараз нам проілюструє достовірність і повноту інформації, що в принципі є великою проблемою. Зараз, будь ласка, візьміть листочок, закрийте очі. Але це очі. Дуже важлива умова, ви маєте закрити очі. Так. Ми виконуємо цю вправу з закритими очима. Так. Ми виконуємо вправу з закритими очима. Тепер увага, інструкції. Ви слухаєте інструкції тренера і робите з листочком те, що каже тренер. Ви не можете задавати питання і підглядати. Так. Я повторюю. Я дуже перепрошую. Всі говорять, давайте ми будемо через говорити. Ви слухаєте інструкції тренера, не підглядаєте, і ви не можете запитати, ще раз якщо вам щось не зрозуміло. Це безпечно? Це безпечно. Готові? Починаємо. Закрийте очі. Візьміть листочок перед собою, складіть його навпіл. Ми домовились без коментарів. Склали. Відірвіть верхній правий кут. І киньте на підлогу. Не можна ставити питання. Поверніть листочок проти часової стрілки. Не можна ставити питання. Відірвіть правий верхній кут. Складіть листочок навпіл. Відірвіть нижній верхній кут. Не можна ставити питання. Переверніть листочок проти часової стрілки двічі. Відірвіть правий верхній кут. Дякую. Відкривайте очі. Тепер подивіться. Я робив те ж саме, що робили ви.
Я вам покажу свій листочок, тобто оригінал. Ось саме так має бути і у вас. А що сталося? Чому не так? Чому не так? Прецедент виконавця. Чому так сталося? Дивіться, ця вправа нам ілюструє одну просту річ. Навіть якщо в своєму сервісі або в програмі ви даєте конкретні, чіткі інструкції, не завжди. Не завжди користувач зробить, зрозуміє так. Тому це нам ілюструє, що передача інформації на такому простому рівні, ми маємо абсолютно різний результат у всіх. Ще раз оригінал. І чому? А давайте тепер розберемося на групу, хто співпадає. Це мій варіант. Це буде у тебе добре. А давай скажіть, я поставлю усі відірвані листи, крім першого, які сказали, кидай на пол. А всі інші сказали, не кидай. Кидайте, кидайте. Команда наша розуміє те саме. Сподобалась справа? Бачите, ми з вами опрацювали критерії повноти інформації. Давайте ще пограємося, але нам треба попросити чоловіків, щоб вони нам допомогли. Нам треба поставити по 16 стільців 2 рядки. Спробуємо? Ми ілюструємо ще один критерій, який ми виробили разом з вами. 16 стільців 2 ряди. Листочка можна скинути. І повернути їх обличчям до середини. Ну, саме зачетний це був верхній і нижній кут. Я зацінив, так. Я два рази кручу повертаю, я тобі вже відірвали. Тому що бачу, я скільки ти раз відірвав за цю рівню. Я теж. А верхній і нижній мені довелося відписувати, тому що воно нормально. А я теж їх пишуть, я теж їх пишуть. Я вже викупив цей чувак. Ти маєш якусь годність, тому я що ти не знаєш, я думаю. Я тебе не знаю, я думаю, це культура, промовчую тебе. Ось я там сидував, типу, в Африці хтось, які курили. Ні, так ви прийшли. Ти розказав, що ти щось в Африці, там косяки курили, там тікав від когось. Сідати на стільці. Нас будуть дві команди, так, по 16 людей. І вони будуть. Я ж по Європі Нам треба два ряди всього, тобто отак сюди доставляємо цей бік. Треба два ряди всього, тому ми розтягуємо. А тепер з'єднайтеся, як можна ближче сядьте, ближче один до одного, тому що ми з вами будемо зараз передавати інформацію. Займіть свої місця і подивимося, чи достатньо ми маємо місце. А блокнота висіння? Так, у нас є пробіли, треба заповнити пробіли. Так? Це волокно розірвалося. Так, ваші два місця. Так, прошу, хлопці, давай. Ми зараз робимо у нас. Так, це добре, це ж теж робимо. Зараз, ми. Добре, робимо. Так, так, так. Так, два, три, чотири, у нас два пробіли ось тут. Вони зараз. 12. Так, нам треба заповнити пробіли. Вони є, але вони. Так, і у нас. Я думаю, Олександре, я думаю, ви маєте теж приєднатися до однієї з команд, бо у нас на рівну кількість. Але якщо ми не будемо чекати, то тоді треба заповнити. Ми не будемо чекати, просто тоді ми маємо два стільці, тому що 7 разів на вольні штуки. Так, але вони мають бути раніше.
Так, щоб туди. Ага, так. Треба поважати групу, яка працює. Так, чи рівна кількість у нас людей? Давайте на перший і другий. 14. Добре. А тепер? У вас великий опит. Обіцяли вам, що буде весело. Давайте з вами, послухайте, будь ласка, умови. Ви маєте передавати зараз інформацію. Інформацію ви будете передавати від мене, а я буду стояти. Я буду передавати інформацію цим людям. Всі, абсолютно всі, будуть дивитися на мене. Добре? Абсолютно всі. Спочатку ми дивимося на мене. Потім, коли я передаю інформацію, на мене дивляться тільки на капітани наших команд. Так? Це двоє людей. Всі інші будуть дивитися на те, що буде на стільцях. А на стільцях буде, Олександре? Щось буде. Так. Для всієї команди. Так. Передавати інформацію ви будете руками, які будуть знаходитися у вас за стільцем. Будь ласка, заведіть руки за стілець і поєднайтеся руками зі своїми товаришами по команді. Поліція займається просто. Ви зрозуміли, так? Зв'язалися за руки. Так, руки, супер. Яким чином ви будете передавати інформацію? Так, я думаю, що це просто пожати руки, так? Достатньо. Значить, інформація буде. Я візьму монетку. І як тільки монетка випаде, чим ми обираємо? Орел, решка? Зараз монетки 45 копійок. Однієї монетки. Одна монетка. Саме чекали. Так, ви з'єднали руки задні? Так? За стільцям. Добре? Сейчас будет антисанитария. Кто у нас начали деньги? У нас на свадьбе был этот конкурс. Таня, ще раз. Як тільки я починаю передавати інформацію, всі, крім капітанів команд, дивляться на цукерки. Можна на мене. Так, можна на Сашу, або на цукерки. Так, інформація. Як тільки в мене випаде... Решка, так? Я не бачу. Як тільки випаде 50 копійок, так? А ваші капітани команд мають відреагувати, тому що тільки вони дивляться на це, так? Мають відреагувати і дати сигнал. Чим швидше дійде сигнал до кінця, той швидше хапає цукерку. Хапає і роздає всій команді. Що не зрозуміло? А яким чином передавати руками інформацію? А ми просто ж були чіткі інструкції. Віктор, хапай цукерку. Ви передаєте сигнал, тільки інструкція. Добре? Зрозуміло? Так, давайте спробуємо. Швидкість передачі інформації. Всі дивимося на Олександра, тільки капітани на мене. А хто врач? Буквально. Так, будемо переломи лічити. Це зрозуміло. Хто у нас лапкаланка? Поїхали далі. Увага, капітани на Оленку. Так, ми маємо тепер помінятися містами. Ті, хто схопили цукерки, або хто є там, переходять сюди на капітанське місце. А всі інші рухаються. Короче, мені цукерки Але в нашій команді хтось з'явив на YouTube. Маємо там. В этой игре очень просто. Я нажал, я нажал и вот у всіх зрозуміло. Капітани тільки дивляться на мене, всі інші дивляться на цукерки. А я на гроші. Побіділа дружба! Ти що, Саня? Не хочеш?
Що застряло? Що щось? Наша дружба не поділа! Які критерії ми з вами опрацювали зараз? Які критерії, які ви виписали? Те, що ви виписали. Надійність. Швидкість, актуальність і результат. І достовірність інформації. І достовірність інформації. Десь ланцюжок загубився, десь хтось не зрозумів інструкцію, все, все впало. І вже у нас немає надійності, і sustainability немає. А wow factor немає. Ну що, ще один раунд? Так, тепер ті цукерки, що ви маєте розділити між членами команди. Всі, будь ласка, пригощайтеся і сідаємо в групу, переходимо до наступної частини. Партнер проєкту Рошенко. Виписка паузи. Діти випуски Рошенко. Зелені слівці, зелені. Хто жовтий? Кому жовтий? Кабарейний? Я розкриваю сильну схему. Я щось купив. А я цукерочку. Я не хочу, я хочу. Це в сім'ю. Так чисто у нас, прикольно, наче зима прийшла. Буде якось не бачив? Так не буває. Так. Хтось випав мені. Давай ми з собою приберемо, бо нас сюди більше не запросять. Нічого не треба, ми все приберемо, не переймайтеся. Нас і так сюди більше не запросять. Колеги, перед тим, як ми перейдемо до наступної частини, будемо працювати з кінцевими користувачами, з так званими персонами. Ми хочемо вам запропонувати дуже коротеньке відео, яке ще раз проілюструє роботу над продуктом. Інколи над продуктом треба дуже важко і ретельно працювати. Це аксіома, правда? Одну хвилинку, увага. Не, просто знімаю, тому що він так ламається. Just ain't so I wanna let you.
вашим продуктом буде досить складна. Вам треба буде багато зробити для того, щоб отримати якісний продукт, і критерії якості ми з вами вже маємо. Зараз ми хотіли б з вами почати ще одну тему, і проробити її дуже важливо для нас є. Тому що людина, взагалі-то істота, чим відрізняється від інших істот, це тим, що ми маємо емпатію. Так? Тобто ми співчуваємо, співпереживаємо. Так? Тобто навіть не співчуваємо, а більше співпереживаємо. Кажуть, що у собак ще є трохи, так? Бо вони досить довго з людиною живуть. Так? Але в більшості у інших тварин та у інших істот просто немає цього якості. Так? А ми з вами зараз маємо зрозуміти, хто буде ваш кінцевий споживач. Тобто ви робите продукт, і проблема дуже часто виникає та, що насправді дуже часто не використовуються продукти, які вже є зроблені. Та? Для того, щоб виграти те, що пропонує вам Америка Хаус, та те, що пропонує для розробки далі вашого продукту, для того, щоб перемогти в цьому конкурсі, вам треба чітко зрозуміти, хто є фінальним споживачем вашого продукту. Я думаю, що це допоможе вам як найкраще, враховуючи всі критерії якості, зрозуміти, що ж саме буде потрібно. Так? І таким чином ви отримаєте те, за чим прийшли сюди. Так? А наша громада і Україна отримає якісний продукт, для чого це все і створюється. Ось вони найкращі представники громади. Ось. Але ми з вами сьогодні будемо працювати не тільки з представниками громади, да, яких ми просто стереотипно для вас створили під ваші проекти. Але ми маємо з вами попрацювати також з представниками державної влади, тобто з тими, хто буде надавати цю послугу. Так? І нам їх теж треба буде уявити. Чому вони є важливі? Чому важливі є представники громади і є важливі представники державної влади? От в ваших проєктах. Як ви думаєте? Ну, громада це буде використовувати, а державна влада нам надає дані. Так, тобто ми вважаємо... Або також буде використовувати. А у нас наоборот. У нас влада буде використовувати. Так. Добре, так. А ми попрацюємо із одними персонами і з іншими. Ця методика розроблена і опрацьована вже протягом 10 років, і ми спробуємо зараз попрацювати за цією методикою з вами. Добре? Шановні колеги, невеличка інструкція в плані логістики. Щоб вам було цікаво, я не буду вам роздавати одразу всі персони. Ви отримуєте опис персони і одну персону в групу. Потім Оленка вам надасть інструкції, що ви будете писати свої нотатки саме на цьому листочку, потім забираєте цього уявного користувача з собою, вашу кімнату, і вони будуть з вами. Працювати. Вони будуть з вами. Значить, дивіться, що ми маємо зробити з цим? У кожної групи буде один листочок однієї персони, так? І ми спочатку представляємо цю персону, і кожна група відповідає на питання, які написані нижче. А тут написано, чи буде ця людина користуватися вашим продуктом, якщо так, то для чого і як часто, якщо ні, то які перешкоди і як зробити, щоб користувалася. Можливо, деякі з ваших продуктів не будуть взагалі націлені на цю людину. І тоді ви просто пишете «неможливо», «це не є нашим споживачем» або «це не є тією людиною, на яку ми розраховуємо». Так? Тобто ви маєте все одно це продумати. Кожну персону ви маєте продумати, чи буде, чи ні, і чому ні. Якщо абсолютно неможливо його примусити або її, то тоді просто така відповідь у вас має бути. Але ми дуже радимо вам все-таки подивитися, якщо навіть людина геть не ваша. Подивіться і дайте відповідь, яка перешкода і як зробити так, щоб все ж таки вона стала ваша. Ну, можливо, є якісь варіанти. Так. Чи зрозуміли завдання? Отакі прості умови. Ми працюємо над кожною персоною 6 хвилин. Потім ви отримуєте нову і знову, так, і поїхали і далі. Ви працюєте в групах. Добре? Не можна, щоб одна людина з групи вирішувала все за всю групу. Так? Ви маєте зробити колективний розум. Колективний розум – це завжди класно, я вам завтра це доведу, до речі. От. А сьогодні, будь ласка, з'єднайтеся в групи, можливо, ви поставите якось на півколом ваших стільці, для того, щоб вам було легше працювати. Ми зараз представимо кожну персону, вони будуть дубльовані, але ми хочемо не знати. Гуртом можна?
Це ваші листочки, ви на них пишете. Листочки ваші, ви пишете на них для себе, і вони з вами будуть жити всі ще два. Колеги, для зручності персона перед вами. Так, хвилиночку увагі, перед нами Максим, так, хвилиночку, так, ми маємо зараз з вами ще поспілкуватися хвилинку, перед нами Максим, йому 24 роки, після завершення навчання в університеті родичі допомогли йому влаштуватися на роботу на приватне підприємство. Має машину, живе в Вінниці, мешкає в окремій квартирі зі своєю дівчиною. Роботу свою вважає нецікавою, не проявляє великої ініціативи. Любить нічні клуби, швидкі машини, дуже часто проводить час з друзями. Скажіть мені, будь ласка, чи ця персона є реальною? Так. Чи знаєте ви таких людей? Ні, але син президента. Добре. Добре, тоді, будь ласка, працюйте. У вас є 6 час. Так, щоб попрацювати. А ми зараз на території ША? Так. Тобто, по факту, у нас... Юридично так. Серйозно, тобто, якщо... Де Юре, ви зараз на території Сполучених Штатів. Хтось поїде, Юре, це Сполучених Штатів? Чи просто передати? Я вам відкрию страшний секрет. Побої. Серйозно? Іти, напевно. Прошу. Це дуже класна методика, але програмістами вона недооцінена. Такі люди не звикли бачити кінцевого клієнта. І це дуже прикро. Попрацюйте, це дуже круто. Ми за цією методикою ми навчили бібліотекарів бачити своїх кінцевих клієнтів. Бібліотекарів. Це найстрашніше в світі. А я його пошукаю. А вона ж є дуже. Так от іменно, він такий Монітори до тебе. О, красота, я вже знайшов. Робота UA. А, фотографії рандомно було взяти. Фотографія рандомна, але Максим майже реально надійшов. І зараз ще прийшли. Так, а от Давай. Майже реально. Вінниця, 38 років. Ага. Це його брат. Брат, є 24 роки. Просто молча себе робити. Економіст, експедитор. Серйозно? Це я так вгадала, ви бачите. Але я мислила стереотипно просто. Зараз ми знайдемо його контактні адреси, подзвонимо і знаємо всі питання. Юзерфренд, що виживає? 3000 гривень на місяць. 31 серпня 91 року. Вінниця. Сіафуд про... Я написала, що він був в Вінниці, так? Це було абсолютно рандомно. Кур'єр, водитель, експедитор працював. Освіта, вища. Вінницький національний технічний університет, біологам, медикам, біологічним факультетом. Гарно знає, він тут англійський експерт. Саша просто вибрав. Слушай, ты не наш клиент, ты же
А машина у нього нова і в кредиті. Батьки допомогли. Батьки допомогли влаштувати, значить, якщо я нормально зробити. Я думаю, так приймаю. Шановні колеги, хвилиночка лишається. Я бачив в житті. Фіналізуйте цю персону. Ну це другий другий. Наступна персона, перекричаємося. Завершуємо обговорення. Завершуємо обговорення Максима. Увага. Він друг. Увага. Ми переходимо на другу персону. Увага. Ганна, 26 років, громадська діячка. Незаміжня, живе в Запоріжжі, має кота. Займається правозахисною діяльністю, бере участь в різноманітних конференціях та тренінгах, хоче стати професійним тренером, фасилітатором. Що це? Любить подорожувати. Фасилітатор це хто? Фасилітатор це той, хто примушує народ самий працювати і тільки веде тренінг, так? Ну, в принципі, те саме, що ми з вами робимо. Ви працюєте самі. Наші програмісти заінтересувалися. Так, працюйте з Ганною, будь ласка. О, ні, я не буду її фотки показувати. Так, серед ваших знайомих є такі люди. Давай зніміть їх трошки в цілому. Так, є, але не знаю, там не можна розказати. Івана, 26 немає. А було достатньо часу? Я Ганну знайшов. Може, попередження про громадські власті? Які залітали? Внесення інформації про спільну. Ганна хоче завести дитину, але в неї зможні дітей немає. Ну, ви можете чітко знати, що це ваше дитину. Якщо ні, то завжди. Це для вас. Це абсолютно ваші роботи. Має кота, ну, напевно. Любить подорожувати. Я не знаю, что это за...
Слухай, вона теж фінансується. Чувак, я ж тобі цей проект нічого зараз не чую. Слухайте, а то економіста це фінансується, ми ж тобою знайомі насправді. Та Google каже. Головний податковий ревізор інспектора державного. Ваш не розказувати метеорологічні. Ми ж в радіусі 300 метрів, хтось виявляє, що жовті нажимають на штрафи. Шановні колеги, завершуємо, лишилася хвилинка. Зараз, так, завершуємо роботу над цією персоною. Так, всі готові? Валерія, 34 роки, керівник та власник власної кав'ярні. Бізнес отримала від батька. Живе в Одесі з чоловіком, захоплюється модою, любить бути в центрі уваги. Живе з чоловіком в Одесі. Ви все написано? Афери з квартирами для місцевого. Сама мама Ростова. Це 100% на а ти знаєш, що по фотографії зробили? Сразу приходит отбор. По экстерьеру прошло. Все, уже можно экспонировать. Ну, расправили, да? Есть такое, что с пластиком криминала? Валерія Столярова, майстерня шоколаду. Кав'ярня. А це не кав'ярня? Це кав'ярня. Майстерня шоколаду, це не кав'ярня. Ваша? Ні, ми моніторимо всіх людей, всі на полі Google. Це живі персонажі. Так, це живі люди. Просто там все змінено, так, щоб це було просто. Та ну всі наші. Всі ваші? Так, ми дуже зробили просто надійний продукт, який потрібен всім розуміти. Ні, мені дуже, чесно, хочу вам скажу, мені дуже сподобалась ваша ідея з цим трейлером. Завершити роботу з Валерією. Але security, це питання. Нормально, це фірмер, можна. Питання довіри до вас.
це питання. А якщо коди відкриті будуть, так, щоб вони були зверифіковані? Не будуть. Алгоритми можуть бути закриті, коди відкриті. А все потім нам достатньо контакти потенційних клієнтів. Чувак, які офтанцеви? Це стереотипні клієнти, так? Вибрані стереотипи. Колеги, хвилинка з хвостиком лишилась. Якщо ви вже готові, просто кажіть швидше, ми швидше підемо. Швидше. Готові? Швидше. Є, ще швидше. Ще дві групи почекайте, коли ну, група одного не жде. Ні, ну, тут сам процес важливий. Треба собі уявити просто. Ідемо далі. Колеги, ви готові з Валерією? Михайло, 39 років, живе в Черкаській області, фермер, має двох дітей та дружину, любить риболовлю, багато часу витрачає на самоосвіту. Бере участь в різних заходах, які допомагають йому отримати інформацію та знання, необхідні для успішного ведення господарства. Якщо шукати, що вже в області, там коні, А він ще живий? Ми тут написано, що застрелений снайпером. Все може бути, все може бути. Це стереотипний персонаж. Людина може бути жива, може бути не жива. Це стереотип. Тут... Ви розумієте, що такої людини немає, але таких людей багато. Так, ну я ж чому не А що в селі, в Черкаській області? Фермер до сих пор живе. А де фермер живе? В котеджі. В котеджі живе. Я вам скажу, у мене дядько фермер. Він живе в селі. І має до того все дуже-дуже пряме значення. Черкаській області. Якщо він багато часу на самоосвіту, то він, не думаю, не дуже схожі. Якщо він бере участь в заході, які допомагають вам інформацію для ведення господарства, то це точно не все. Ні, я поїдувався, що я так врізається вам в пам'ять як дуже позитивний персонаж. Я дію на ваші асоціативні зони, щоб стояти про себе хороша картинка. А я як негативний. Так? Подовжуй. Ну це така жарт, да? Все, не годувати. Йому подобається. Колеги, Михайло, якщо готов, можемо рухатись далі. Якщо ні, скажіть. Або літро, або нічого. Або кульово? Я збігав, жити не буду. Вічно полежу вічно. Леонід, о, він же льолік. 53 роки, пенсіонер МВС, живе в Кіровограді, працює таксистом, живе з дружиною та собакою, активно використовує соціальні мережі, має багато друзів, любить пиво і футбол. Це його тип, його штука, я думаю, він... Це з брільянтами. Так, ми за монітором. Пенсіонер МВС, він мент. А так він був варюга. Ні, ну до речі, у нас в моторі такий
Леонід Петрович, 51-го ізраїльський паспорт. Має ізраїльський паспорт. Колеги, наступний персонаж, наступна персона. Віра, 67 років, вчителька на пенсії, любить вчити виховувати всіх навколо себе. Вважає, що тільки її точка зору є вірною. Живе в Києві, любить серіали, постійно дивиться телевізор. Живе одна, часто свариться з сусідами. Ватниця. А в неї кота просто немає. Вона бабосика. Ні, якщо дивись, якщо вона тебе серіал дивиться, то вона, значить, неї немає десь в інтернеті. Скоріше за все. Це ж картинки зі злого школьника. І це вже фінальна персона до споживачів. У нас з вами будуть тебе тільки представники державної влади. А споживачі – це вже всі. Тому ми завершаємо тут роботу з персонами, споживачами.
А чому на 67 років вже на пенсії? Це якийсь розвод. А чого, в 67? Та ні, ні. Вчительки сидять із 70. Оце саме той випадок, коли молоді її випхали. Зайняла місце. Через те вона нас їх обізла? Так. Ігор, і постійно з молодою сусідкою звариться. Всяко буває. Але знову ж таки дуже такий персонаж. Зустрічаються дуже часто. Я буду спрацювати, я розписав. Якщо її підключити інтернет, вона буде топ-доступ користуватися. Вона буде всіх вчити, типу, а туди не ходи, коротше, бо там, типу, прийде до да, от вони точно не розбудуться. Ні, вони розбудуться, але... Ні. Якщо так, Здрасте, як зробити, як користуватись, підняти керівний геніус? Заселити переселенців, запиши і все. На, це збільшення нашого... Скріпити скріпи. Напиши, переселенці. Так, готові з вірою? Так, рухаємось далі. Колеги, ще раз наголошуємо. Кінцеві споживачі. Наступні у нас йдуть представники державної влади. Ми написали, що вони працюють в міськраді, але ви самі собі можете адаптувати їх. Тобто це просто представник державної влади, так? І у нас їх всього двоє. І ще, колеги, тепер ви уважно подивитесь, у нас тільки два питання є щодо представників державної влади. Чи буде ця людина надавати послуги, передбачені вашим продуктом? Так, чому? Ні, які перешкоди? Поїхали! Тарас, 24 роки, молодий юрист, працює в міській раді Миколаєва, активно бере участь в процесі реформування органів державної влади, займається самоосвітою, веде активний спосіб життя. Я хотіла вам трошки надати життя цьому персонажу. На одному з моїх тренінгів дійсно був... Це жива людина. Це жива людина. Так, він дійсно Тарас. І для того, щоб піти, ні, це не його фотографія. Для того, щоб прийти на тренінг, це був тренінг з медіаграмотності, він хотів взяти дводенну відпустку, бо тренінг був доденний. Йому не дали дводенну відпустку, і він пішов, здав кров, став донором, і йому дало два дні відпустки, і він прийшов на тренінг. Так. Шантажист. Тобто це майже реальна людина, дуже активна, і саме так, як описано. На питання до цього державного діяча. Як може бути реформування органів державної влади, коли цих органів державної влади ще не виконують? І слава Богу, що він нічого про це не знає. Ні, це створення, бо то... Так, можливо, правильно. Ви можете написати це в цьому персонажі, ви створюєте його собі. Кастомізація персонажу – це абсолютно ваше право, правильно. Ви маєте кастомізувати, тому що це люди, які, можливо, більше, яких ви більше собі уявляєте. Музик Тарас. Ні. А ви перевіряєте фотки чи долучаєтесь? Я долучаюся, перебуваю ще на раді. Вони всі реальні, це живі люди. Але ти на їх фотографії. Ну, на фотки ні, ну я формати. Батл, Максим Ранчев, Батл. Батл, да? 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 Батл, да?
безкоштовна реакція, людина, яку я даю мою життя. Так, я такий, звикаю, я так живу все життя. Так, як там, якщо тобі не нравиться? Попрацювали, Тарас? Ні-ні, дякую. Так швидко? Я думаю, це фраза. Так, хочеш зробити мені вольно? Попустись, я не справлюсь, если бы ты хотел бы. Я такой, такой и есть. Ты либо принимаешь, либо убегаешь. Да. У нас есть такая скорость. Ем. Поїхали далі. The last but not the least. Жанна, 49 років, економіст, працює в міській раді, вважає реформи не своєчасними, не потрібними, живе в Днепродзержинську з сином, розпочина, захоплюється вишивкою, часто дивиться реаліті-шоу по телевізору. Вони наша влада. Так. А потім хто має чеки робити? А дитина в неї є? Мабуть, дорослою, я думаю. Я думаю, що доросла дитина має бути. Просто не живе з нею вже. А, тобто це сина може бути по ходу ону. Наша команда диски зароїться. Ні, не може. Якщо це Дніпродзержин. Хоча якщо син залить, то може й бути. Ну так, живе з сином. От тоді проблема зі школами може виникнути, тоді, я думаю, вона це підключиться. Так, вона може бути бабусею, до речі. Може бути. Ми її будемо зробити. Якби ви бачили, що є картинки, які мами розрослити, так отакою позитивною. Блін, чого ті по модемне підключити через DHP протокол? Ні, вона не хоче нічого робити. Я замічаю, що це ж реально так. Вона економіст, вона хоче. Покажи їй корупційну складову, вона покидається. Нам все кажуть. Буде, може, законодавство називати її. Буде. Як наша Жанна? Не змушу. Жанна наша. Ми її зневажаємо. Завершили роботу з персонами? Тепер всі персони ви візьмете з собою, бо вони будуть з вами жити. А що ми пропонуємо вам зробити? Хвилинку уваги, вже залишилось зовсім недовго. Втомилися. Нам нормально, ми гучні такі тренери. А, колеги, ми не будемо робити такий репортинг з ваших персон. Це секрети кожної вашої команди. Але ми просимо єдине, що сказати. Як у футболі, наприклад. Рахунок там 8-0, 8, тобто всі наші, або 2-3, там, тобто 2-6, двоє не наших, 6 наших, або так, як є. Всі наші. Будь ласка. Ой, 3-2. 2-0? Я так можу бачити. 2-6. Тобто 2. Я мав на увазі, що 2 ваші, а решта взагалі не ваші. Ви сказали, що 2,5 ваші. Добре, ваша група, як і вас. 2-6, 6 ваших, 2 не ваші. Чудово, далі, прошу. 3-5. 5 не ваших, але троє ваших. Супер. Ваша команда, прошу, який у вас рахунок? 5-3, так. 5-3, так. Чудово. Де ж результат?
У вас як перемагає? 5-0. Я розумію, що рахунок. У нас теж рахунок. Просто скільки ваших, скільки не ваших. Є мало нашого. Варіанти підбацилки. Шість ваших, не ваших. Шість ваших, два не ваших. Це отличний результат. Прошу. 10 наших. Отлично! Очень правильный подход! Отлично, спасибо! Не, ну они не считали просто. Это шутка. Окей, прошу, у вас... А собаку эвакуалы? 8-0. Все не ваши или... Все наши. 5-3. 5-3 в позитив чи... Позитив. В позитив. Чудово. 5 ваших. Добре, залишається секрет. Ми з вами хочемо зробити останню вправу на сьогодні. Яка дуже, ну, на мій погляд, дуже влучно продемонструє sustainability того продукту. Якщо в гармонії спрацює розробник, влада, хто ще? Громада. Громада. І хто ще? І продукт. І ваш продукт. Нам потрібно четверо людей. Хто хоче бути продуктом? Якісний продукт. Ще, будь ласка, ще нам потрібен представник влади. Добре, йдіть. Вам це не сподобається. Ви теж хочете? Ні, от влада. Громада. Влада. Хорошо, пробуємо. Влада. Розробник. Все. Розробник, продукт, влада. І громада. Я громада. Так. У нас є розробник натуральний. Так. Розробник, продукт, громада, влада. А ви навіть ви, так? Наслилися на мене. Зрада. Десь так. Що, треба б'єти, поки ви розбираєте? Ні, та це ж не весілля. Так, дуже важливо поставити чітко ніжки не на стілець, а на підлогу. На підлогу, не на стілець. Це класична вправа, називається 4 стільці. Зараз, будь ласка, отак от лягте одне на одне. І підніміть праву руку. Підніміть праву руку. Праву руку. Праву руку. Так. Об'єднайтесь, будь ласка, правими руками. Ви не впадете, там вас тримає хлопці. Праву руку вгору, будь ласка. Об'єднайтесь правою рукою. Об'єднайтесь правою рукою. Ми маємо право поєднання. Громада, влада, продукт і розробник. Тихо. А тепер завдання. У мене питання до вас, шановна аудиторія. Як ви думаєте, скільки стільців я з-під них виб'ю, поки вони впадуть? Всі можете. Один? Всі. Ставки робіть. Чотири. Вони впадуть. Один. Стійте ногами, хорошо напрягайтеся. Всі у позі. Тримайтеся. Стійте хорошо ногами. Вставайтеся. Ще. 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 А як вийти з цієї позиції? Будь ласка, чому вони не впали? Чому вони не впали? Чому вони не впали? Найцінніше, та найцінніше впали. Тому що вони були разом. Ми вам дякуємо, о 6-й буде кава пауза, о 6-й. О 6-й ви можете спуститися. Вам сподобалося? Мені. Колеги, ми вам дуже дякуємо. Ми маємо продукт, маємо свій. Гарний такий сьогоднішній тренерський досвід. Нам дуже сподобалось з вами працювати. І я вам пропоную все, що ви напрацювали сьогодні, взяти з собою в свої кімнати і розвішати їх для того, щоб вони були візуалізовані. Гітари не дам. Бачили перед собою своїх слухачів про якості сценарії, які ми виробили, і людей. Йдемо, а? Так, ми тут. Може, вам допомогти?